Мікрорайон Бобровиця – оголений нерв на тілі героїчного Чернігова. Під час активних бойових дій саме він прийняв на себе найбільший удар і став своєрідною буферною зоною. Сьогодні вулиці району в руїнах, а місцеві жителі благають усіх небайдужих про допомогу. Ми всі дуже цінуємо нашу землю. Люди мали можливість побути і, як то кажуть, і в інших країнах, але всі повернулися сюди, і всі ми цінуємо наші корені і дуже піклуємося, щоб все навкруги воно мало якийсь вигляд. Найбільше сил жителі Бобровиці вкладають у відбудову власних домівок. Та разом із цим щоденно місцеві докладають титанічних зусиль, аби вдихнути в увесь рідний куточок хоч дрібку життя. Та ресурсів для оновлення чималого шматка міста в них просто немає. В нас не завжди вистачає сил, і тому ми звертаємося до влади для того, щоб нам допомогти якось відновитися. У нас дуже багато нагальних питань, і ми всі чекаємо на весну, ми чекаємо на перемогу, але ми повинні бути готові до цього. Зараз місцеві потребують підтримки. У кожного з них своя болюча історія, що вимагає активних дій і рішень не лише від них. Утім, поки ті, хто здатен допомогти, відмовчуються, жителі Бобровиці благають про допомогу. Одним із найнагальніших питань є створення транспортного сполучення. У нас були продумані маршрути, це 17-й маршрут і 26-й в минулому, до війни. Дуже просимо, щоб ви їх відновили. Ми дуже вам вдячні, що ви відновили нам 28А, новий маршрут, але він дуже багато не вирішує питань. Також місцеві потребують доступу до продуктів харчування та ліків. Зараз, аби придбати їжу, їм треба їхати вглиб міста, адже магазину чи аптеки в районі просто нема. Водночас люди потребують психологічної допомоги, адже після пережитих подій чимало досі не в змозі самостійно оговтатись. Та найбільше місцеві мріють про те, аби всі їхні благання про допомогу нарешті були почутими, і їхня вулиця, район і місто мали можливість на відновлення та розвиток. Дуже хочеться мати майбутнє цієї нашої землі і цих наших родинних стосунків, які тут складалися поколіннями. До цього сюжету увійшла лише дрібка інформації, яку нам розказали місцеві. Скільки ще горя змогла вмістити в собі маленька вуличка Чернігова, навіть страшно уявити. Та точно зрозуміло, що об'єднавши зусилля, нам вдасться зробити так, аби цих людей почули та допомогли.